Міфи і казки бушменів. Місяць і зайчиха. Зайчиха жбурнула в місяць свій шкіряний плащ і обпекла йому обличчя. Місяць закричав: «Віддер шкіряний плащ від обличчя!» і відкинув його. Зайчиха сказала: «Люди повинні вмирати!» Але місяць заперечив їй: «Люди повинні жити!» Потім місяць взяв сокиру і розбив зайчисі рот, а та закричала, обпалила у вогні свій шкіряний плащ, а потім кинула його в обличчя місяцю. Місяць обтер лице, адже попіл гарячий. Потім зайчиха прокляла місяць. «Місяць повинен померти», сказала вона. «Так розповідають».